14 жовтня по всій Україні відзначили День захисників і захисниць України. З нагоди пам'ятної дати одесити поклали квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. У церемонії взяли участь військові, представники влади та місцевого самоврядування, учасники бойових дій та просто одесити та гості міста. Голова Одеської обласної державної адміністрації стверджує, що захист своєї батьківщини – відповідальна і важлива справа. І нашим співгромадянам, які роблять усе як на фронті, так і в тилу, заради мирного життя треба дякувати не тільки один раз на рік. Я думаю, що немає більшого громадянського обов'язку, відповідальності і патріотизму, ніж боронити кордони батьківщини. Одещина займає особливе місце в обороноздатності нашої держави. Тут зосереджені всі рода і види військ, вся система забезпечення. І 30 вересня на засіданні Конгресу місцевих і регіональних влад Верховний Головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський дав окреме доручення по облаштуванню Одеського регіону, і безпекові питання були поставлені саме як першочергові. Додам, що цього дня також відзначають День українського козацтва та покрови Пресвятої Богородиці. На честь воїнів, які віддали своє життя за незалежність і цілісність нашої країни, відбувся молебень. Коли почалася агресія Російської Федерації, ми відчули, що ми повинні бути незалежні. І тому народ, більш патріотична частина народу, стала на захист своєї країни. Я хочу поздоровити усіх захисників і захисниць України з цим святом і побажати всім здоров'я.